Виставка світлин військового кореспондента, волонтера, загиблого в АТО Віктора Гурняка зібрала в Тернопільській бібліотеці номер 4, що на бульварі Данила Галицького, рідних, друзів, читачів бібліотеки. На зустрічі репрезентували документальний фільм про нашого земляка. Понад рік нема з нами Віктора Гурняка. Усміхнений, невтомний, щирий і щедрий, цей хлопець залишив по собі найсвітліші спогади. Пластун українець, він чітко усвідомлював свої життєві орієнтири. Пройшов Майдан, далі добровольцем в АТО. Загинув від осколка снаряду у 27 років, у 2014-му. Залишилися батьки, сестра, братик, дружина і донечка. Залишилися світлини. У нього душа і таке, як він українець. Він любив свій народ, любив хлопців, які разом були з ним. Він за них міг віддати життя. І він сказав, що для мене життя так, як дорога пройти, але я мушу на цю дорогу щось залишити. Я просто горджуся своїм сином. Я хотів би подякувати оце ті, що світлини він зробив, що воно тільки не для мене, воно піде для всіх людей, щоб вони бачили, як відбувався Майдан, його світлина висвітлена, як прийшла війна. І заради України, заради Бога, щоб ми не були байдужі. Єдине, щоб ми не були байдужі до України і до тих діток, які залишилися, щоб пам'ятали тих сиріточок, пам'ятали тих напівсиріточок і підтримували не тільки мою. Я руки-ноги маю, я собі справлюся. Але є дуже-дуже у нас такі сім'ї, що потребують допомоги, щоб ми не були байдужими. І дякую Богу за своїх діточок, дякую за все, що мені Господь дав. Хоча мені тяжко, але це моя така доля. Такі виставки гуртують покоління, мотивують до дії. Світлини глибокі, професійні. Вікторові передбачали щасливе творче майбутнє. В нього був особливий дар до фотографування. Майдан і АТО зростили доброго військового кореспондента. Віктор ставав воєнкором справжнім. Дуже багато моїх друзів, які закінчили воєнне училище військової журналістики, не стали воєнкорами. А ця людина, яка любила фотографію, любила камеру, вона стала воєнкором. Це він в нього по призванню, по покликанню. Він був справжнім фотокором. Тут, на жаль, не всі фотографії представлені, але частина фотографій є вже, Віктор їх не бачив навіть, бо вони зняті з його фотокамери вже після його загибелі. Але він залишив цю пам'ять, і насправді ця виставка проїхала майже весь світ. І в Америці, і в Канаді, і країни Європи. І всю Україну, і вона показує те, що Україна бореться, і те, що такі хлопці, як Віктор, тисячі, на жаль, вони недаремно гинуть. Нам, напевно, серед цих висновків треба розуміти, що ми повинні завжди бути готовими для того, щоб дати відсіч. Для того, щоб бути готовими, треба, напевно, відновити ту систему патріотичного виховання зі школи. Нам треба відновити всю вертикаль і систему національної безпеки України, яка насправді деформована і зараз не може виконувати всіх завдань по охороні нашої держави. На відкритті фотовиставки в теплому товаристві переглянули і документальний фільм про Віктора Гурняка. Радісний, живий, справжній. Він знову і знову стверджує думку – герої не вмирають. Мій братику, мій ангел з небес, молюсь за тебе, а ти молись за нас. Мій братику, мій воїн, честь тобі, за Україну ти поляг у боротьбі. Плаче за тобою твоя рідна мати, хоче тебе чекати. Відгуки дивляться усі, загинув ти на цій війні. В серці нашім запали свічку назавжди, і я з тобою хоч куди.